вам взагалі не допоміг, власне. Нічого. Тобто він тільки обіцяв гроші в випадку, якщо ви будете мовчати. Тобто, по факту, хотів. Це просто вони приїхали, зробили насмерч, сказали мені, що тіло привезуть в неділю. Що тіло привезуть в неділю. За мене їдьте, ми вам все привеземо готове. Я тут приїжджаю до бригадіра, каже, що нема тіла, нема ні допомоги. Я кажу, як нема, що десь встав і пішов. Ви так і розчили вже понеділок, а розчили на міліцію. Нормально мені казали, що на міліцію не подавати. Ну, вже 40 день минуло. 40 день минуло. І він ні разу до вас не подзвонив? Ні. То раз приїжджав, тоді пропонував гроші, щоб... Так, приїхали перший раз у суботу, то зразу сказав, що 50 тисяч даю вам на похорон, 50 тисяч малому на карточку, щоб малий мав гроші свої. Я поїхав, то з кінця. І не поміг мені, навіть на похорон не поїхав. Навіть не поїхав на похорон, бо стидно було йому. Навіть сліду тобі звав, навіть я його там не бачу. Навіть його не бачу. От такі. Не приїжджало нічого. Тож дві неділі десь держали його, десь там лежав бідний, а потім подкинули геть у Олександрії. Ну так би він лежав на дворі, то він це є. Такі сіві ворони і собаки, то що все ж бігає, то що поле. А то ж десь то був схований, а потім вже мучило совість і вивезли його, щоб вже подкинуть. Важко, важко, не можу. Ось цього день було, як немає. А глянеш на своє дитятко, що дитина, 7 років хлопчик, на йому дай батька. Я так стараюсь не плакати перед ним, бо він себе, бабу, не плач. Не плач, бабу, не плач. Ну таке, ну нічого. Далі це є, голова сільської ради, може, нічого мені не повинна. Та трагедія, яка мене відбулася, шокувала, ще більше шокувало те, що відбувається далі. Як виявилося, на будівництвах депутата Рівненської міської ради від Батьківщини Олександра Бабата, це вже не перший загиблий. Була така історія в 2013 році, він відмазався. Зараз, оскільки цим займаємося ми, відмазатись йому не вдасться. Я його заставлю взяти на утримання цю дитину. Депутат міської ради Бабат жодною копійкою поки що не допоміг цій родині загиблого в себе на будівництві Андрія Артвінського. Не дав коштів ні на похорон, ні на дитину, ні на що інше. Плюс оця таємнича історія з те, що відбувалося далі з тілом загиблого. Тобто я вже направив запити на начальника національної поліції Вадима Трояна, на начальника поліції Рівненської області Валерія Присяжнюка. Будемо піднімати цю тему далі. Прохання до всіх небайдужих, в тому числі журналістів, максимальний резонанс. Ні Бабат, ні будь-який інший вбивця ніколи ніякими грошима і зв'язками не відкупиться і не уникне відповідальності, якщо буде резонанс.